Ігорю Івановичу за вагомий внесок в реалізацію державної політики в галузі охорони. За 28 рішення прийнято. Вулиця Миру, місті Виноградів. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Маємо порядок денний за основу. Пропозицію прошу підтримати саме пропозицію. Рішення не прийнято. На жаль, залишаємо людей в підвішеному стані. На 20-25 ліжок у місті Виноградові коригування. Прошу підтримати.